Доброго всім дня! Мене звуть Лисенко Петро. Я художник і входжу до складу журі 57-го сезону Golden Time Talent. Я з великим задоволенням переглянув представлені роботи чудових художників 57-го сезону. Дуже багато цікавих, дивовижних робіт, виконаних в різних техніках та різними матеріалами. На мій погляд, високу оцінку заслужили такі художники. Давид Магайкян, Наталя Демідюк, Світлана Спину, Ольга Базанова, Олександра Юнусова, Ірина Сітнік, Інна Єрмакова та Асель Мурзагалієва, Ігор Барабаш, Поліна Хамцова, Тамара Каратаєва, Дар'я Руських, Ірина Дмитрієва, Наталя Соколова, Раму Аджигулін та Розанцева Марина. Я вдячний всім учасникам цього сезону, що розкрили свій талант в цьому конкурсі. Ви всі неймовірно талановиті, і я бажаю вам творчого розвитку та успішної участі в багатьох інших конкурсах та виставках. Велика подяка організаторам цього конкурсу і бажаю всім вдачі та миру.